На початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, після того, як був обстріл військового арсеналу, часткові розльоти і детонація призвели до того, що фактично всі віконні блоки Паланського ліцею були пошкоджені. Окрім віконних блоків, була пошкоджена і система опалення та багато інших комунікацій. І найбільшою проблемою цього закладу є те, що фактично в ньому відсутні укриття. Саме за організації Help Україна ми змогли досить в короткий срок реалізувати встановлення віконних блоків по всьому Паланському ліцею. Ми вдячні благодійному фонду Help за таку допомогу суттєву для нашого освітнього закладу. Дані вікна, я бачу, вони є якісні, вони є енергоефективні, що буде зберігатися тепло, пройде певний час. Ми переможемо, звичайно, в цій війні. Буде відбудований наш освітній заклад. 1 вересня прийдемо до цього закладу, вчителі, батьки, і розпочнемо повноцінне навчання вже з укриттям, з ремонтами. Тому від всієї Паланської громади я висловлюю щиру подяку фондові за те, що вони допомогли нашій громаді в реалізації проєкту, який в подальшому дасть можливість відновити навчальний процес в даному закладі.